Четвертий рік поспіль представники столичного готельно-ресторанного бізнесу проводять форум гостинності. В Тернополі вперше. Основні теми – маркетинг, стратегічне управління, фінанси і сервіс. Понад 50 учасників протягом 3 днів спілкуються з підприємцями та працівниками туристичної галузі в обласному центрі і районах. І наша мета – навчати і освічувати готельєрів і рестораторів для того, щоб вони робили свою справу більш прибутковою, більш цікавою і тим самим розвивали весь регіон, де вони працюють. Як ви вважаєте, сервіс зараз у нас, зокрема, можливо, на Тернопільщині наших комплексів на рівні? Я скажу так, і да, і ні. Да, тому що від природи, мабуть, люди дуже гостинні, воно іде від серця. А ні, тому що елементарних певних стандартів поведінки люди інколи не знають. І це наша мета – їх цього навчити. Перемовини про те, щоб провести форум гостинності саме в Тернополі, тягнулися близько року, тобто ми ще в минулому році про це почали говорити з організаторами. Я щиро радий, що нам вдалося дійсно запросити цей захід до нас в Тернопіль. Обласна державна адміністрація надала приміщення, ми допомогли з промоційною кампанією. Тобто для нас це є великі, навіть 2 плюси, скажімо. Один плюс – це те, що це доволі потужний захід всеукраїнського рівня відбувається саме в Тернополі, саме на Тернопіллі, і учасники форуму побачать не тільки наше місто, але і 3-го дня вони побачать Тернопільську область, тобто це є така промокампанія. З іншого боку, власне, готельєри і ресторатори Тернопілля зможуть і беруть участь в цьому форумі для того, щоб десь вдосконалити себе, покращити свій сервіс, бо дуже важливо в розвитку туризму, щоб в нас були хороші якісні готелі, щоб були цікаві ресторани, і насправді таких закладів нам ще бракує. Якщо в місті Тернополі ніби все гаразд, тобто достатньо є і місто забезпечено, то в малих містах області, на мою думку, таких закладів є дуже мало. І, власне, завдяки цьому форуму ми хочемо, щоб люди підняли свій рівень, почули щось нове і починали творити, тим самим, щоб ми спільно вже розвивали наше туристичне.